І сьогодні ми продовжуємо створювати анімації. Якщо ви вже зареєстрований користувач, у вас в правому куті зверху є відповідно ваш аккаунт. Ви на нього натискаєте і бачите там «Мої проекти відео». Натискаєте на відео, тут будуть зберігатися всі проекти, над якими відповідно працювали. Можна переглянути будь-який проект, який є. Наприклад, ось цей проект ще не завершений. Ви можете його відредагувати. Якщо ви не знаєте, як працювати в цій програмі, можна переглянути перший урок, там буде все зрозуміло. Відповідно, відкриваємо цей проект, наприклад, незавершений, редагуємо його, натискаємо «Редагувати». І ми будемо працювати, зараз повидаляю ось це, і будемо працювати, відповідно, саме з цим відео. Ми з вами вже на минулому занятті працювали з кольорами, тобто ми можемо в нашому відео змінити колір. Натискаємо «Кольори» і обираємо будь-який колір, який нам відповідно підходить. Трішки зменшимо. Коли натиснемо «Плей», іде у нас візуалізація, тобто з'єднується колір з нашим відео відповідно. Також, якщо поки йде у нас візуалізація, у нас внизу кожне відео має відповідно таку межу, коли на нього натискаємо, має таку синю межу збоку. Відповідно, це означає, що ми можемо трішки збільшити відео або його зменшити. Зараз завершиться візуалізація, і я вам це покажу. Завершилась, є. Тобто, відповідно, тепер у нас зелений фон, все нам подобається. Коли натискаю на це відео, наприклад, «Де космос», у мене, відповідно, з'являється бокова така панель, тобто кордон. Я можу його розширити, зробити на 4 секундочки, можу збільшити, наприклад, на 5 секундочок, можу поставити взагалі там більше. Тобто, чим більше я збільшу відео, тим більше з'являється у мене ось цих космонавтів. Тобто, вона буде повторяти ці рухи, наприклад, 4 рази. Можна так зробити. Залишу поки на 3 секундочки. Далі в мене зверху є аудіо. Ми з вами сьогодні, да, спробуємо встановити аудіо. Коли ми натискаємо на аудіо, в нас є музика, з'являється музична бібліотека. І ми, відповідно, можемо обрати звук, який, відповідно, нам буде підходити. Наприклад, ось такий. Можемо, відповідно, обрати цей звук. Якщо нам цей звук подобається, ми натискаємо. Наприклад, плюсик, і в нас відповідно музика з'являється. Натискаємо плей, і в нас відповідно наш звук. Якщо нам звук дуже голосний, ми на нього натискаємо внизу і можемо зменшити гучність. Зменшуємо, буде тихіше. Якщо у нас відео довше, наприклад, ми можемо обрати 15 секунд, тобто довше звуковий ряд у нас буде, і також ми його можемо зменшити по нашому відео. Відповідно, буде ось так. Відповідно, так, якщо, наприклад, нам не потрібно це аудіо, так, ми можемо його трьома способами видалити. Перший спосіб натиснути видалити, другий спосіб натиснути видалити, і третій спосіб натиснути на клавіатурі Delete, відповідно. Наприклад, натискаємо на цей сміттєвий бак і видаляється наше аудіо. Далі, тобто, це ми додали аудіо, наприклад, змінили йому гучність. Далі, коли ми знову зайдемо в аудіо, так, відповідно, у нас ось аудіо. Ми можемо завантажити якийсь звук, який ми попередньо скачали собі. Наприклад, ось цей звук відкрити, який нам потрібно попередньо, да, відповідно, завантажити на свій комп'ютер. І в нас він тепер є. Дивіться, чому в мене звук додався ось майже в кінці? Тому що в мене стояла оця роздільна шкала в кінці. Щоб такого не було, потрібно рухати цією шкалою на початок. Так само аудіо натискаю і переміщаю аудіо на початок. Так само я його можу зменшити. Відповідно, бігуночком ось так змінила, натискаю на аудіо і зменшую його відповідно до нашого відео. Можу поставити і натискаю. Відповідно, ось такий звук. Тобто можна, тобто, завантажувати аудіо зі свого комп'ютера. Супер, можна користуватися музичною бібліотекою або моя музика. Натискаємо музична бібліотека. Так, якщо не потрібне аудіо, натискаємо, видаляємо його. Переходимо далі. Аудіо, знову аудіо натискаємо. І зверху у нас є озвучка. Подивіться уважно. Натискаємо озвучка, і тут у нас є запис. Подивіться, у нас є запис, такий мікрофончик. Якщо я зараз натисну на цей запис, у мене буде можливість записати свій голос. Натискаю запис, іде відлік 2, 1.
І тепер я можу записувати, і внизу біжить така червона доріжка. Подивіться уважно. І вона показує, де саме мій буде голос. Наприклад, мені завершило, я натискаю стій, або там буде стоп натиснуто. І тепер дивіться, також мій звук почав записуватися з цієї роздільної смуги. Щоб такого не було, роздільну смугу повертаємо на початок, так, і можемо звук наш помістити на початок. Тепер слухаємо. Тепер я можу записувати, і внизу біжить така червона доріжка. Подивіться. Тобто, відповідно, ми можемо записати свій голос. Давайте тепер знову. Я переміщаю цей бігуночок на початок, видаляю це аудіо, наприклад, так, видаляю його. І знову аудіо, озвучка, запис. І тепер буду озвучувати те, що є у мене на екрані. Наприклад, запис. Буду дивитися, де саме біжить моя стрічка. Всім привіт! Я йду на роботу. Дуже рада з вами познайомитися. На вихідних я літаю в космос. Зупинила, тобто натиснула стоп, так, зупинила. Тепер слухаємо, що у мене виходить. Всім привіт! Я йду на роботу. Дуже рада. Відповідно, до кінця ми можемо прослухати, що у нас там виходить. Тобто, це у нас був запис. Ми можемо залишити запис і додати ще музику. Переходимо в музику, музична бібліотека. Наприклад, обираємо будь-який, наприклад, ось цей варіант. Також, дивіться, найкращий день переміщаємо на початок, зменшуємо трішки гучність і буде тепер звучати ось так. Всім привіт! Я йду на. Тобто є і звуковий ряд, і мій голос, відповідно, так. І можна, тобто так, і з таким чином ми вже можемо зберегти, можемо завантажити. Але ми ще з вами поговоримо зараз, повидаляю ось ці звукові доріжки. Хто не пам'ятає, як завантажувати, перегляньте то, також перший урок, там буде все зрозуміло. І у нас залишився ще один, не, да, можна сказати, не зроблений. Відповідно, елемент – це перетворення тексту в мовлення. Тобто зліва, там, де у нас були кольори, у нас є перетворення тексту в мовлення. Натискаємо «Перетворення тексту в мовлення» і, відповідно, можемо ввести сюди свій текст. Наприклад, «Привіт», так? «Дуже рада всіх бачити». Бачити, дуже рада всіх бачити. Якщо ви робите помилки, це штучний голос, який буде перетворювати ваш текст в мовлення, він також зробить відповідно ці помилки. Дуже рада всіх бачити. Давайте, давайте дружити. Жити. Супер. І відповідно також потрібно ставити розділові знаки. Якщо це питання, поставте знак питання. Якщо у вас іде перераховуйте, ставте відповідно кому. Тепер що ми робимо? Ми написали наш текст, і відповідно у нас зверху є, наприклад, ось написано Джон. Так? Ми натискаємо на нього і можемо обрати: є Девід, Джордж, Майкл, Джон, Амелія, Софія. Але дивіться, всі ці перші персонажі вони багатомовні, вони розуміють будь-яку мову і можуть говорити і на українській, так, і на будь-якій іншій мові. Наприклад, якщо я жінка, я обираю, наприклад, Амелія, щоб був жіночий голос. Натиснула Амелія і внизу обираю генерувати. Натискаю генерувати і чекаю, поки мій звук згенерується. Він буквально, якщо не дуже великий текст, він дуже швидко ось генерується. Вже з'явилася така рожева стрічка. Натискаємо play і слухаємо. Привіт! Дуже рада всіх бачити. Давайте дружити. Супер! Тобто, якщо вам підходить цей текст, звук можете залишати. Можете, наприклад, обрати не Амелію, наприклад, обрати Джорджа, наприклад, так? Знову генеруємо. Тепер Джордж буде говорити в жіночому роді, так? Дуже рада вас бачити. Слухаємо. Привіт! Дуже рада всіх бачити. Давайте дружити. Тобто, відповідно, це багатомовне. Якщо ви, наприклад, далі погортаєте, у вас є англійська, наприклад, є арабська, є німецька, іспанська, французька, да, індійська, японська, португальська і турецька. Якщо ви оберете, наприклад, ось сур'я, або, наприклад, тацукі, наприклад, давайте оберемо тацукі, так, з Японії, згенеруємо його голос, то, відповідно, це ніби японець читає український текст. Слухаємо. プリビット、ズゼラダ・ブシバキチ、レイバージとドルサイティ。Тобто, відповідно, можете обрати будь-кого. Можна обрати, наприклад, навіть іспанську. Так, давайте згенеруємо знову. Генеруємо. Є, згенерувався голос, слухаємо. Привіт, душ рада у Бесіба Сіті, да Бахтру Сіті.
Тобто, відповідно, таким чином ми можемо перетворити текст в мовлення. Відповідно, коли ми так зробили, додали, наприклад, аудіо, додали кольори, які нам потрібно. Але дивіться, коли ми з вами працювали в кольорах, ми, відповідно, з вами дивилися, що є кольори, ось такі, де палітра, відповідно. Але у нас є слово «кастом». Наприклад, нам подобається, нехай буде ось цей, буде зелений колір. Натискаємо «Custom», у нас є колір градієнта один, тобто переходить. Якщо ви хочете змінити, наприклад, з чорного, наприклад, да, колір градієнта один, наприклад, обираємо градієнтний колір номер два, наприклад, хочете знову також чорний або, наприклад, світлий, тобто, щоб він переходить з чорного в світлий, ви можете змінити як саме. Тобто, обрати колір тексту, можливо, там червоний хочете, щоб був, так? Або погортати, можливо, білий або чорний, тобто, обрати, який колір вам завгодно. Тобто, є можливість змінювати свій, да, фон, тобто на те, який вам більше подобається. Тобто в палітрах ви обираєте, наприклад, ось цей зелений, так? А вже потім вже собі підлаштовуєте, який ви хочете, наприклад. Ось такий зелений, фіолетовий, синій, блакитний, тобто будь-який колір, який ви там собі оберете. Але щоб було видно ваші літери, потрібно відповідно, да, і підібрати і для них певний колір. Колір тексту номер один, наприклад, буде білий. Обрала білий. Дивіться, але щоб я можу натиснути ось тут, на вільній області, і знову переміщатися, наприклад, цей буде білий. Якщо я десь натисну знову ось тут, тобто в мене буде знову інший колір. Натискаю десь з правої сторони, і тоді змінюється мій відповідно колір. Змінила колір, додала звук, додала, наприклад, якесь аудіо, яке мені потрібно, можливо, свій голос додала, і я б хочу його експортувати, тобто зберігаю собі. Натискаю експорт з водяним знаком, все одно експортувати. Зараз швиденько воно у мене буде завантажуватись. Завантажилось і пише ваше відео в черзі. Потрібно почекати, поки воно завантажиться. Моє відео завантажилось. Я натискаю HD720 з водяним знаком, там, де стоїть зелена галочка, тобто це безкоштовно, але з водяним знаком нічого, можна і так. І щоб видаляти водяний знак, нам потрібно купувати підписку. Ми цього робити не будемо, будемо працювати з цим водяним знаком. Далі, внизу натискаємо завантажити з водяним знаком. Відео завантажується, я можу згорнути свій екран, так, якщо, наприклад, то відповідно можу також, якщо можу натиснути завантажити, так, наприклад, якщо воно зберіглось десь в папці, де ви не знаєте, згорнули екран, зробили його меншим, натискаємо ось цю стрілочку завантажити і перетягуємо відповідно собі на робочий стіл. І тепер зберегти буде. У мене на робочому столі два з такою назвою. Натискаю, можу переглянути і переглянути. Привіт, душ рада у Бесіба Сіті. Тобто те, що я створила, те, відповідно, я і зберігла. Бажаю вам успіхів в своїх створеннях анімованих відео. Якщо будуть якісь питання, задавайте, дуже рада буду всім вам відповісти.